У вересні цього року в Україні стартувала освітня реформа. Державні школи перейшли на нову систему навчання першокласників. Винятком не стали і навчальні заклади Тернопільщини. Про доступ до якісної освіти розповідала у Тернополі міністр освіти і науки Лілія Гриневич. В рамках робочого візиту очільниця міністерства презентувала порадник для вчителів нової української школи. Тут є всі концептуальні підходи і методики якраз активного діяльнісного навчання для дітей початкової школи, тому що основне – це зміна того, яким чином вчитель комунікує з дітьми і якими методами він працює. Для нас важливо зберегти мотивацію дітей до навчання в початковій школі. І для цього ми маємо перейти до педагогіки партнерства, педагогіки, яка концентрується на індивідуальності кожної дитини. Освітня реформа стартувала. Найбільше її відчули вчителі першокласників. До свого старту готуються ті педагоги, які прийматимуть першачків у вересні наступного року. Далі зміни прийдуть і у старшу школу. Всі вчителі, які будуть брати перший клас, вони, як правило, зараз мають четвертий, вони вже почали проходити підвищення кваліфікації. Наступне. Ми хочемо дати можливість вчителям обирати, як вони підвищують свою кваліфікацію. Що є ще важливо для 2019-го, ми зараз завершуємо опрацювання нового стандарту базової освіти, базової школи з 5 по 9 клас. І це буде дуже широка суспільна дискусія, як далі перевести, перейти від школи, де дітей напихають знаннями, до школи компетентностей для життя і на рівні базової школи.